На Балі евакуюють тисячі людей. Там за крок до виверження вулкану Агунг. На острові оголосили найвищий рівень небезпеки. Влада закликала всіх, хто живе на відстані 9 кілометрів від вулкана, негайно покинути домівки. В околицях фіксують постійні сейсмічні поштовхи. Магма підіймається ближче до поверхні. 1963 року під час виверження Агунга загинуло понад 1000 людей.